Доброго дня, в ефірі програма «Психологія». Сьогодні буде досить важка, але все ж таки цікава тема. Доброго дня, пані Віра, вже традиційно у нас у гостях. Ми будемо сьогодні спілкуватися на тему людей, які є співзалежними. Співзалежними із тими, хто страждає на алкоголізм або якісь інші, навіть не знаю, чи можна сказати це хворобою. Можна? Звичайно. Звичайно. Ось ми більше приділимо зараз увагу тим, хто допомагає своїм близьким, рідним, друзям впоратися з цією проблемою і, власне, живе з ними ось у такій ситуації. Дякую за запрошення, Каріна. Так, це дійсно хвороба і важка хвороба, алкоголізм або будь-яка залежність від хімічних речовин, які міняють свідомість людини. Це є важка хвороба. І, на жаль, вона є навіть невиліковною хворобою. Є люди, які справилися з тим в тому плані, що вони можуть тривалий час, довгий час або і все життя не вживати і бути абсолютно, так би мовити, здоровими, то жити, як всі, з єдиною такою умовою, що вони вже не можуть ніколи, як всі, вживати алкоголь, скажімо так. Тому що інакше вони знову опиняться там, де були. Тому є це серйозна хвороба, і потрібно завжди відділяти оцю людину від її хвороби. Часто утотожнюють і дуже цю людину, от він такий, вона така, а вона непогана, бо він непогана людина, але хвора людина. От. І ті, хто з ними живе, тобто це люди, які залежні від препаратів, якихось хімічних речовин, які міняють свідомість, є залежними, а члени їх родин, найближчі, які з ними проживають, вони є співзалежними. І це також хвороба, на жаль, яку також треба лікувати. Як взагалі їм вживатися? Я думаю, що кожен, хто зіштовхується з такою проблемою, хто є співзалежним, він намагається допомогти. Він вірить в те, що саме в його руках доля залежної людини, що він може їй допомогти, він може її врятувати від цієї проблеми. Як їм жити? Чи правильно вони мислять? Чи вони навпаки мають себе перестроїти на те, що це все в руках тієї людини, віддати все в її волю? Так, на жаль, специфіка цієї хвороби – це така, що без бажання от хворої людини змінити своє життя, нічого і ніхто не може зробити. Це вже таке доведене. Тобто може хотіти жінка просити, благати, діти, мама, потерпати, будь-що, майже нічого не можна зробити, я би навіть сказала без слова майже, поки оцей залежний не захоче сам. І тут це повинні зрозуміти ті члени родини, тому що дуже часто вони неправильну поведінку мають, рятуючи свого або чоловіка, або сина, або брата. Вони роблять все для того, щоб, по-перше, приховати все це пияцтво, наприклад. Тобто там зателефонувати, якщо, наприклад, чоловік не може вийти на роботу, то жінка зателефонує і скаже, що в нього піднявся тиск, він погано себе почуває, він не може і так далі. А в нього, наприклад, просто там запій, або він не має сил встати, похмілля або там що. От, і вона там рятує, відпоює, дає вранці чайок і так далі, така добра вся, і умоляє, благає. А все це робити не треба, виявляється, тому що цей алкоголік або ця залежна людина, він має, йому комфортно. За нього все порішають, і це триває. І цей процес довше людина триває. Людина не бачить наслідків. Так, людина не бачить наслідків. Інколи вони, дійсно, це специфіка така, що якщо сильно багато прийнято, велика доза була, то перед день, допустимо, то наступного дня цей залежний не пам'ятає, ні як він прийшов додому, ні як він роздягнувся, хто його привіз, як і так далі. Тобто він пам'ятає свою вечірку до якогось моменту, а далі ні. І він встає в своєму ліжку, чистенький, все, і так далі. Він дійсно
дійсно не пам'ятає. Тобто, так і література описує, що потрібно залишити. От впав, не дійшов до будинку, до хати, він має вранці прокинутися там і побачити наслідки свого пиття. Тобто, є таке поняття, як, щоб людина почала щось усвідомлювати, що з нею є проблема, так? Тому що багато хто не усвідомлює, що має цю проблему. То вона має до якогось такого дійти дна, де розуміти, що все, далі так може, не може бути, я вже пропаду. Але в кожного своє дно, розумієте? От, а жінка і члени родини, вони відтягують оцей момент, коли той хворий відчує то дно, від якого, ну, так би мовити, може він відштовхнутися. Так? Тому що дуже, ну, майже ніхто не вважає себе, що він має проблему. Тобто алкоголік не вважає, що він є алкоголіком, бо завжди є гірше і от таке, я ж не такий, дивись, як то, я ж не валяюся. Я, в мене престижна робота, в мене машина, в мене, ну, сім'я, квартира, який алкоголік. Але вже є степінь алкоголізму, там вже є, наявність хвороби вже є, але її ніхто не усвідомлює. Вона коварна, ця хвороба, тим, що коли вже, що на початках… Ти не розумієш, що це вже залежність. Так, так. Ну, а якщо ми говоримо про співзалежних, то ми поза кадром з вами говорили, і ви сказали дуже таку класну фразу, яка мені дуже врізалася в ухо, що ці люди, вони не живуть своїм життям. Вони… Так, у них все… обертається навколо оцієї залежної людини. Тобто, якщо, наприклад, п'є батько в родині, всі діти, жінка, вони всі, які, ну, переживають, який сьогодні прийде чоловік, який. Якщо, ну, вони всі хвилюються, дивляться, якщо, ну, так трошки веселий, нормально, якщо взагалі тверезий, супер, якщо ні, вони переживають і так далі. Все залежить від нього. Наприклад, планує щось родина, але раз тут стався зрив, ми вже не йдемо. Це все неправильно. Родина повинна жити, ну, життям, нормально жити, це треба відокремлити проблему оцієї залежної людини, це в кінці кінців має стати його проблема, тому що п'є доросла людина, це його вибір, і не повинні всі страждати. І при, ну, і так вони страждають, в будь-якому випадку, але вже не до такої степені, що, ну, ми не можемо піти, ми не можемо, навіть там діти, є якась зустріч, ні, вони не йдуть, бо батько… От у батька, там, наприклад, запій і так далі. Але це не є нормально. Дитина має піти на свою, там, на своє міроприємство, яке планувала. Тому жити своїм життям, тобто, щоб цей залежний зрозумів, бо йому інакше так досить вигідно, йому вигідно, і він потім маніпулює. І ті діти в такій родині навіть мають свої ролі. Так, свої ролі, які потім вони по життю з тими ролями. Вже батько може бути або здоровий, або померти, або розлучитися, або не бути, або вже сама та дитина має там 40 років, але вона ту роль, яку з дитинства вела в деструктивній сім'ї, де була, де був, наприклад, хтось із батьків алкоголік або наркоман, вона її несе. Це може бути, наприклад, старша дитина в сім'ї, старший брат або сестра, мати роль героя або рятівника, так література пише, де все рішає, все за меншими дивиться, братами, сестрами, все таке, як дорослий вже в сім'ї. Так? І він буде ціле життя так. Всі будуть на ньому носитися, він не вміє відмовити, він буде злитися, що все на нього спихують, але він вже не може інакше. Так? Або роль, там є інша такого, ніби клоуна, що він веселить, або роль цап відбувайло, таку має дитина роль, що він саме такий, знаєте, що в класі нечемний, всі на нього звертають. Ну, якби, так, таким чином він намагається така дитина хоча б так звернути на себе увагу. Тобто батьки викликають школу, і він такий, ну, непослушний такий і через таке. Тобто, але це не тому, що ця дитина живе в деструктивній сім'ї, і вона, щоб вижити, бере на себе якусь таку роль, ви розумієте? Це серйозна ситуація. Якщо говорити про співзалежних людей, то ми зараз, ну, ми не пропагуємо те, що від залежних треба відмовитися. Має ж бути якийсь момент, в який ви маєте зрозуміти, що все, я не можу допомогти цій людині, вона має залишитися сама із проблемою. В який момент це зрозуміти? Це якнайшвидше. Відразу. Треба спочатку, коли вже реально всі розуміють, що є проблема. Окрім тієї людини. Так, так, вона, та людина, то остання, напевно, яка зрозуміє. І якщо щось захоче робити своїм життям, тоді вона може, тільки вона може міняти. І всі інші можуть якось допомогти, але без неї ні.
Але як, коли вже є проблема, ще можна спробувати, є така, ну, називають її, там, це поняття інтервенції або конфронтації, тобто найближчі члени родини мають сісти і сказати цій людині, що дивись, в тебе проблема реально. І ми вже потерпаємо і так далі. І за від сьогодні не буде вже так. Буде так, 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 так. Ви викладаються, ну, реально якісь такі умови. І потім обов'язково цього дотримуватися. Не можна сказати, знаєте, як жінка постійно говорить, я вже не можу, все, я з тобою розлучуся. І це триває 10 років. Вона не розлучається, вона тільки це говорить, до всього звикають, як до маленьких дітей. Так. Маленьким дітям погрожують, але це такі погрози, які знають вже відразу, що ніхто не збирається виконувати. Не діє, так. Тобто, або це треба продумати, прописати, зібратися, зробити таку якусь конфронтацію. Якщо це син, наприклад, п'є і вже дорослий, то тоді мама повинна ну, припинити оце бути нянькою, припинити оце там годувати, одягати, доглядати там якогось 25-річного або 30-річного сина і так далі. Може виставити з дому, так, як би це не було. Дуже часто ми думаємо, що я християнка, ходжу в церкву, це не можна. Тут іде інша дія, інший вид любові. Це також любов. Це є жорстка любов, її називають, де заради цієї людини, заради добра, заради того, щоб він нарешті швидше дістав до того дна і почав щось думати, потрібно зробити цей крок. Він важкий, і тому це, вони не мають сил на то, тому треба якусь допомогу. Дуже добре, коли є групки такі для співзалежних, є в Мукачеві така групка, і де збираються такі батьки, жінки, ну, члени родин, так, і вони один одному допомагають, тому що інакше важко. Важко це витримати. Ну як? Ну він мій син, я не можу, це мені. І вона шкодує. Хоче, але не може до кінця довести цей крок. Але треба. Це потрібно робити такі, ну, такі кроки. Рішучі. Серйозні. Так, рішучі кроки. Ми в минулій програмі з вами говорили про підлітків, про дітей. І тут мені вже цікаво, що наскільки ось така модель сім'ї, модель поведінки, так, мами, тата, я не знаю, хто там страждає, вона потім буде показуватися на дітях. Не в плані поведінки їхньої, ось ми говорили про ролі, яку роль вони займуть, а в плані, що чи не будуть вони свою родину будувати так само, і чи не будуть вони залежними, або не будуть мати тяги до залежних людей, щоб грати цю роль співзалежного. Дуже-дуже велика ймовірність, настільки велика, я не хочу говорити у відсотках, ну мені там здається, що кажуть навіть 90, чи що дитина повторює ну, модель, ну, як правило. Навіть от син, який потерпав від пияцтва свого батька, і батько його, можливо, і зривався, і бив. Тобто йому це було неприємно. Напевно, що йому здавалося, що ніколи він це не хоче, але він виростає і як часто, на жаль, часто повторює цю модель. Якось воно так, бачите, є, не знаю, чи це хтось досліджував, чому, що. Звичайно, і генетично, можливо, так, але дуже оця модель. Ну, діти те, що бачать, те наслідують. І тому здорова, коли є гарна, здорова, конструктивна, щаслива сім'я, там не треба дуже багато педагогом великим бути і там не знаю, що читати. Діти наслідують модель. Вони мають модель, вони знають, що робить батько в сім'ї, як себе веде, які в нього обов'язки. Вони наслідують. Ну, так само, коли є така деструктивна сім'я, як правило, діти потім можуть це наслідувати. Ось тут мені паралелі такі проведуться із карантином. Знаєте, є посткоронавірусний синдром, посткарантинний, так? І чи є пост співзалежної людини? Ну, нібито ось все, ти вже зрозуміла, що ти людей не допоможеш, ти вже живеш окремим життям, але чи не буде в тебе якоїсь відголоску ще? Чи не буде тебе тягнути ось до такої ситуації нездорової? Співзалежність – це дуже серйозна штука. Це є також хвороба, де страждають так само всі ці сфери. Емоційна, ну, знаєте, і психологічна. Так само, як у залежного, так само у співзалежного. Тобто залежний має залежність від алкоголю, а співзалежний, він є залежний від того турботи, хворого. Від, так, так. Вони вже, це їх частина їхнього життя. І це процес так само, який потрібно проходити. Так. Інколи, наприклад, навіть є таке, що залежний
цей алкоголік пішов або в реабілітаційний центр, або сам, або групи АА знайшов, і якимось чином він, ну, не якимось чином, це є відсоток, який виліковується, які перестають пити супер, і він став... перестав пити, він почав вести нормальний якби спосіб життя, почав читати літературу про це все, ходити і так далі. А жінка залишилася от такою співзалежною. Тобто він проходить процес лікування, особливо, якщо це є в групах АА анонімних алкоголіків. Вони найефективніші на даний момент. Найефективніші, тобто те, що насправді може... Такі групи дійсно є, я думала, це лише у фільмах. Ні, вони є. Чесно. На даний момент нічого кращого не придумано. Так, там є програма «12 кроків алкоголіків» і так далі. І це, і таку ж, по такій же програмі мали б працювати і співзалежні. Уявіть собі, так, по цій же програмі, де вони усвідомлюють, що так і так, вони залежні. І проходять оці кроки так само, інакше вони потім вже не можуть жити, тому що та жінка звикла, що от вона вже всім керує, вона вже знає, як жити от з цим алкоголіком, вона вже тут знає, що вона тут главна, вона тут це все в неї пере. І тут він якийсь має своє слово, якийсь погляд, сказав свою думку, вона вже, і вони сваряться, і вже ніби він не п'є, вона так багато років чекала, молилася, коли він перестав пити, тут він не п'є, і в них сварки на сварках. А вона лишилася отакою співзалежним мисленням, хворим мисленням, яке треба лікувати. Так, те, що ви казали, що це тягнеться, так це тягнеться. Вона має також працювати з цим, навчитися своїм життям жити, розумієте? Не далі його контролювати, де він, що він. Жити кожен своїм життям. Тобто ви живете разом як родина, але кожна людина має, ну, своє життя. Сама може розвиватися, правда, і так далі. Тобто це, да, це є процес. А чи розуміють ці люди, які є залежними від алкоголю і інших там хімічних речовин, що вони таку шкоду заподіяли своїй родині, близьким, рідним, що ті люди також захворіли на цю співзалежність через них? Чи є в них це усвідомлення, чи вони вважають, що це так і має бути? В них, коли є, ну, якщо вже говоримо про таку залежну людину, яка сильно вже якась така, знаєте, степінь, яка вже сильно п'є. Ну так, звичайно, різні ці етапи. І оті такі моменти, коли вони тверезі, вони настільки усвідомлюють все таки, що вони, звичайно, коли вони бачать або згадують, що, як плакали діти, ну, я вже говорю про такі ситуації, де бійки, де скандали, де крики, де вже такі наслідки, вже втратили роботу, вже нема грошей, тобто наслідки пияцтва вже складні. І, наприклад, він прийшов такий, чи чоловік, чи жінка, на жаль, є і багато жінок залежних. І вони розуміють, що вони наробили. І їм настільки їх ця совість починає мучити, що вони ладні, не знаю, або щось з собою зробити, але вони не можуть витримати, тому вони знову швидко мусять випити, бо інакше... Щоб забути. Так. І це тому їм так важко вирватися, тому що, щоб це все покласти на місце, щоб вилікуватися, ну, по-перше, вже їхнє тіло звикле, біологічно. Навіть так? Біопроцеси, ну, так, звичайно, ми розуміємо, що в алкоголіка навіть, ну... біохімія, так, така, що, ну, тіло вимагає вже тої речовини, інакше їм погано. І так, і потім психологічна є залежність, так, оце те, що він не може вже, бо інакше йому зриває, кажуть, дах, і оця совість мучає, і все. І щоб все це стало, ну, виправити, і це дуже важко. Легше знову взяти ту чарку, і стає легше, і знову, ну, потім на тій черці, на одній не зупиняється, як правило, іде далі, і тому так важко вирватися. Так, розуміють. І тому, я думаю, тут співзалежним людям варто виціпити цей момент і показати людині, що якщо ти станеш на вірний шлях, ти отримаєш підтримку, а не засудження. Ми пробачимо те, що ти зробив. Якщо ти підеш на вірний шлях, правильно? І ось цей момент, коли його совість мучує, коли він, ну, усвідомлює. Цей момент дуже короткий. І кажуть, що може жінка сказати, ну, не більше, мені здається, там, ну, не знаю, можливо, 6-7 речень вони сприймуть. А далі, якщо вона, знаєте, входить в кураж і починає... Лекцію читати. Ти такий-сякий, ти вчора прийшов, то все.
А далі, далі він спочатку, от ще 6 речень він сприйме, якби вона все далі замовкла. І, можливо, це би щось був би якийсь момент дуже важко, тому що людина має усвідомити, що все, я більше так не можу, у мене вже проблеми реальні і щось робити. Якщо ні, він знову таки почне, ти там така-сяка, якби не ти, то я би не пив. І у алкоголіка так працює психологія чи психіка, чи ну, це частина хвороби, щоб знали жінки і розуміли, і члени родин, що вони обирають собі людину, на яку можуть скласти вину, як правило, це є жінка або хтось, і вже потім, та той за тебе все. Якби не ти, то я би взагалі не пив. То от бачиш, як можна таку терпіти. Жінка потім, розумієте, вже не розуміється, вже і сама себе звинувачує, і є скандал і так далі. Тобто оцей момент, про який ви казали вицепити, ну, можливо, 0,1% хтось такий, о, дійсно, дійсно, взагалі то важко. Це важко. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Давайте підсумуємо, що б ви, як психолог, хотіли порадити співзалежним людям, на що їх надихнути, або, ну, я не знаю, втілити в них, знаєте, таку ідею, що дійсно ось ви співзалежні і задумайтеся над цим. Маєте багато, візьміть літературу, потрібно взяти літературу і прочитати про цю хворобу. Вже є дуже багато в інтернеті, в книжках літератури, щоб розуміти оцю специфіку цієї хвороби, щоб розуміти психологію оцього залежного. І щоб змогли відокремити себе, не забути почати жити своє життя і... щоб не мати ненависті до цієї людини, щоб розуміти, це є хвора людина. І, але тільки, на жаль, тільки від неї залежить, чи він буде, чи вона хоче лікуватися. Без цього ні. І тому, якщо вже не сила терпіти, там треба рятувати своє життя аж до, ну, любих, там у кожного своя специфіка, але ви маєте право жити своїм життям щасливо, і для цього все потрібно, ну, робити для того, щоб не знищити своє життя. Тому що ми маємо право бути щасливими, і моє життя не має залежати від алкоголізму людини, навіть якщо вона мені близька. Дякую гарно ще раз за розмову. Сьогодні ми спілкувалися на надзвичайно актуальну, надзвичайно цікаву соціальну тему із пані Вірою Федів. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Бережіть себе і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.